Шановні учасники виставки «Лів Деревмаш», хочу привітати вас і від імені Комітету з питань промислової політики підприємництва, і від імені Радикальної партії, особисто від лідера Олега Ляшка. Ви знаєте, який високий пріоритет в нашій діяльності має розвиток української деревообробки, української меблевої промисловості. Ви знаєте, що ми спільно з вами зробили в цій сфері. Запровадили мораторій на експорт лісу-кругляка, який дав потужний імпульс розвитку українських деревообробці, привів мільярдні інвестиції в Україну і створив додатковий попит на деревообробне обладнання. Це тисячі нових робочих місць по всій Україні, і це реальний розвиток малого і середнього підприємництва. Але безумовно, ми на цьому не зупиняємось. Ви знаєте, що ми провели в Верховній Раді розстрочку на 2 роки сплати імпортного ПДВ на все виробниче обладнання. Сьогодні я з задоволенням повідомляю вам, що вже майже 700 мільйонів гривень інвестовано згідно цього закону по цій схемі, і це в тому числі українська деревообробка. Тобто це по суті 2-річний безкоштовний безвідсотковий кредит в гривні від держави для всіх виробників, які створюють нові виробництва в Україні або розширюють існуючі виробництва. Третій пріоритет, над яким ми зараз дуже наполегливо працюємо разом з вами, з українськими деревообробниками, це закон про ринок лісу, через який ми системно, прозоро, раз і назавжди врегулюємо правила гри для того, щоб гарантувати реальним виробникам доступ до сировини за чесними умовами. І це значить відсутність корупції, відсутність бюрократії, відсутність ручних впливів. Бо, на жаль, подекуди в системі лісового господарства існує така негативна тенденція, що деякі не дуже порядні люди, які там є, вони вважають, що це їх приватна власність. Український ліс – це не приватна власність когось на посадах. Український ліс буде працювати в інтересах українського суспільства, українських деревообробників і створювати добробут для нашої нації. В Польщі при однаковій площі лісів з нами, з Україною, вартість продукції, яка виробляється на рік, в 10 разів більше, ніж в Україні. 25 мільярдів доларів проти 2,5 мільярдів в Україні. Це той шалений потенціал, який ми спільно з вами маємо розкрити для того, щоб розвинути українську деревообробку, українську промисловість, українську економіку. Я ще раз щиро дякую організаторам цієї чудової виставки, форуму і бажаю плідної роботи і нових контрактів і розвитку. Успіху!